дуже короткий брифінг, слова для медіа. Пані Манела Швезіх, президентки Бундесрату та прем'єр-міністрки землі Мекленбург попереднього Померанія та В'ячеслава Галичалка, начальника Чернігівської ОДА. Ich freue mich sehr, heute unsere Partnerregion Tscherniw zu besuchen und möchte mich ganz herzlich bei Herrn Schaus und seinem ganzen Team für den freundlichen Empfang bedanken. Ich bin gestern in Kiew gewesen und mir war es wichtig, auch in die Region zu kommen. Gerade Tscherniw ist sehr betroffen gewesen von dem Einmarsch der russischen Kräfte hier in Tscherniw und wir haben heute das Dorf kennengelernt, wo Menschen gefangen gehalten worden sind und es war wichtig, dass ich diese Geschichte gesehen und gehört habe und wir freuen uns, dass jetzt Tscherniw dieses Dorf befreit ist, aber wir sehen die täglichen Angriffe auch auf diese Region und deswegen ist unser allererstes Ziel, dass es hier Sicherheit gibt und Deutschland und auch wir als Partnerland stehen an der Seite der Ukraine und Deutschland wird die Ukraine weiter militärisch, aber auch finanziell und humanitär unterstützen. Я дуже рада, що буду сьогодні присутньою тут, що я, у мене є змога і нагода відвідати наш партнерський регіон Чернігівської області. Я хочу подякувати пану Чаусу і всій його команді за такий дуже дружній і теплий прийом. Вчора я була у Києві і сьогодні мені було важливо приїхати сюди, до регіонів і саме до Чернігова, тому що Чернігівщина найбільше постраждала, дуже сильно постраждала від нападу Росії, від російської агресії. І сьогодні ми змогли відвідувати таке село, де людей тримали у підвалі. І для мене було важливо це побачити на власні очі, почути ці історії для того, щоб пізніше мати змогу розповідати це у себе. Ми дуже раді, що це Чернігівське село було звільнено, але і сьогодні Чернігівщина піддається щоденним обстрілам, щоденним атакам. І тому найбільшою, найголовнішою ціллю є, звісно, безпека. І ми, вся Німеччина і наша партнерська федеральна земля Мекленбург-Передня Померанія, ми хочемо підкреслити, що ми стоїмо на боці України і Німеччина продовжить свою фінансову, військову і гуманітарну допомогу Україні. Unsere Partnerschaft soll dazu beitragen, dass Tscherniw beim Wiederaufbau vorankommt, aber eben zum Beispiel auch durch wirtschaftliche Kooperation die Region wirtschaftlich gut entwickeln. Wir wollen eine Partnerschaft auf Augenhöhe und ich freue mich sehr, dass ich heute schon ein bisschen Tscherniw kennenlernen konnte und wir das in den nächsten Jahren vertiefen werden. І ми своїм партнерством хочемо зробити такий внесок в те, щоб просунути вперед відновлення Чернігівщини, відбудову Чернігівщини. Ми хочемо розвивати також економічне співробітництво для розвитку бізнесу на Чернігівщині. І ми, звісно, хочемо такого партнерства на рівних. Я сьогодні, мені була змога тільки трохи познайомитися з Чернігівщиною, з Черніговим, але я впевнена і сподіваюся, що ми будемо поглиблювати наші відносини. Wir wollen unsere Partnerregion unterstützen, dass auch gerade Kinder hier eine gute Zukunft haben und deshalb wollen wir Tscherniw unterstützen bei Schutzräumen in Schulen, aber freuen uns auch, dass gerade 40 Kinder aus der Region Tscherniw bei uns in Mecklenburg-Vorpommern in einer Ferienfreizeit sind. І у нашому партнерстві ми хочемо надавати також особливу підтримку дітям, тому ми хочемо, щоб діти відчували себе добре і у безпеці. Тому ми будемо підтримувати облаштування укриттів при школах, і ми також вже зараз приймаємо 40 дітей з Чернігівської області у нас у Мекленбург-Форпомерн, де вони мають змогу відпочити і відволіктися. Ein großes gemeinsames Ziel ist die weitere wirtschaftliche Entwicklung und hier haben wir fest vor, dass wir wirtschaftlich auch zwischen unseren Regionen eng zusammenarbeiten. І нашою великою спільною ціллю є також подальше сприяння подальшому економічному розвитку, і тому ми з обох боків хочемо підтримувати також економічного співробітництва наших регіонів. Lieber Herr Schaus, vielen Dank für den freundlichen Empfang und wir freuen uns auf diese gemeinsame Partnerschaft. Шановний пане Чаус, я вам дякую, щиро дякую за твої дружні прийоми, я сподіваюся на дуже успішне партнерство. Дякую дуже, пані Швезіх. Сьогодні на Чернігівщині наші друзі,
І незважаючи на доволі нетривалий період нашого партнерства, ми вже маємо дуже багато напрацювань і в частині освіти, і в частині медицини, і в частині культури. І зараз, сьогодні ми говоримо і є певні рухи і домовленості щодо наших економічних зв'язків. Це дуже-дуже важливо на сьогодні для нашого регіону. Уже дуже дякую за ту допомогу, яка надана Чернігівщині, але насправді попереду дуже багато роботи спільної задля наших спільних взаємовигідних результатів. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні у нас на Чернігівщині. Vielen Dank, Frau Schwesig. Ich freue mich, Sie bei uns zu Gast zu sehen, zu Besuch zu sehen. Das sind heute eigentlich unsere Freunde zu Besuch. Und obwohl unsere Partnerschaft noch nicht so lange dauert, haben wir schon viele Ideen diskutiert und in Gang gesetzt und angestoßen im Bereich der Bildung, Medizin, Kultur. Und wir haben schon bestimmte Fortschritte erreicht. Wir möchten dann auch wirtschaftliche Beziehungen entwickeln, weil es sehr, sehr wichtig für unsere Region ist und ich bin sicher, dass diese Partnerschaft auch gegenseitigen Nutzen bringen soll. Дякую. Vielen Dank Ihnen. Дякую. Запитання на прошу стисло. Чи є якісь конкретні вже терміни надання допомоги, зокрема з облаштуванням укриттів, і чи є визначені конкретні якісь місця, міста, тобто де? Gibt es schon konkrete Fristen, wann diese Schutzräume gebaut werden, wann diese Hilfe zufließt und wurden schon dann konkrete Orte, Schulen bestimmt, wo diese Schutzräume gebaut werden oder eingerichtet werden? Darüber sind unsere Regionen im Gespräch. Ми розмовляємо про це зараз на партнерському рівні між регіонами. Насправді, ми вже майже визначили всі укриття, але коли ми кажемо про освіту, то я б не обмежувався б укриттями. Я казав би про те, що на сьогодні підписані меморандуми і ми між навчальними закладами і є розуміння по обміну досвідом, і це дуже-дуже важливо. Aber wir haben schon festgelegt, welche Bildungseinrichtungen das sein sollen, aber wenn wir schon den Bildungsbereich besprechen, dann würde ich mich auf Schutzräume nicht beschränken. Wir haben schon Absichererklärungen und Memorandien zum Austausch, zum Erfahrungsaustausch zwischen unseren Bildungseinrichtungen. Ця співпраця розрахована на період війни чи все ж таки вона довгострокова? Ist diese Zusammenarbeit langfristig angelegt oder nur für die Zeit des Krieges? Die Partnerschaft ist langfristig. Wir haben gleich bei unserem ersten Treffen besprochen, dass es vor allem um die Zukunft geht, um eine langfristige Partnerschaft. Це довгострокова співпраця і партнерство. Ми одразу ж на першому зустрічі дійшли до такої згоди, що тут йдеться про майбутнє і про довгостроковість, про сталий розвиток. Die Ukraine ist Teil von Europa und soll in die Europäische Union aufgenommen werden. Und heute ist ein wichtiger Tag. Heute beginnen die Gespräche für die Beitrittsverhandlungen. Und solche regionalen Partnerschaften sind ein Teil dieses Weges. Крім того, Україна є частиною Європи, і Україна буде також членом Європейського Союзу. Саме сьогодні розпочинаються переговори про вступ України до ЄС, і ось такі регіональні партнерства роблять великий внесок на шляху України до Європейського Союзу. Можливо, розглядали ще варіанти відбудови цивільної інфраструктури. Те ж саме Ягідне, де ви сьогодні були, там є проблема з відновленням житла у людей. Haben Sie vielleicht auch verschiedene Projekte zum Wiederaufbau von der Infrastruktur besprochen, wie zum Beispiel Sie haben heute dieses Dorf Jagidne besucht und da gibt es große Probleme mit Wohnhäusern und Wirtschaftsmöglichkeiten. Я це коментував, як ви знаєте, Ягідне це є експериментальний проєкт по відновленню. Дуже багато роботи зроблено в 22-му році швидкими темпами. Зараз зупинилися цими роботами, займалася агенція з відновлення. Зараз очільник був звільнений і зараз ми чекаємо фінансування. Роботи зупинились у квітні по причині відсутності фінансування. Але це не відсутність грошей, а це, я це назвав би відсутністю проактивністю від замовника. Що робити зараз люди? Їм чекати чи подаватись на її відновлення? Чекати, експериментальний проєкт буде завершений. Все,
Ja, Hidna ist so ein Experimental, so ein Pilotprojekt zum Wiederaufbau, das 2022 ganz stark vorangeschoben wurde. Und jetzt gibt es eine Pause bei der Umsetzung dieses Projektes, weil für die Umsetzung dieses Projektes die Agentur für Wiederaufbau zuständig war, wo dann bestimmte administrative Veränderungen stattfanden. Und jetzt kam diese Finanzierungsphase und es wird dann wieder aufgenommen. Дякую, на жаль, цього дякуємо вам. Дякую.